А ви пішли в партизанку чи жили в хаті і до лісу ходили? Чи були в лісі весь час? Я була і ту, і там, і всюди, і в Блажові, і в Чукві, і всюди. Mm. То всюди мої хати були. Mm. І всюди були мої хлопці. Так, а як один раз ще я була вдома. Один раз думаю, що таке? Чили отак я тут до долини наш город. Купа партизани. Що там я тої трави? Всі сходяться і сходяться і сходяться. Думаю, що ж то буде? І прийшла псевдої була Марійка. Вона була з Білини. Так, Марійка. На раніше теж ходила, але серце в неї було хворе, і така стала повна, і перевели її тут у нас на верхах. Була така хатина, і там була лікарня. І перевели її в ту лікарню. І вона прийшла тут теж. І дивлячись до нас, їде якась скора поміч. Сюди. Мама каже, їде якась машина. Ну, ти всі тут. А то приїхав Шухевич. Тут були збори у нас. І дивлюсь, всі провідники, які я знала. Борун, Різак, Самбура. Ну, всі. Стою до нас тут у сінях. А він прийшов твою сів і каже до нас, дівчата, а ви лягайте, ну то хатина, бачите, яка тут ліжко, тут він сидить на кріслі. А ми не знали, хто то є. А ви лягайте, бо завтра треба буде, а може ще завтра і не бути, так він каже. Так, лягайте, бо ви завтра будете потрібні. Ми полягали, хіба то сон якийсь буде, бо що я їх туркаю, хто то? А він не був тут Шухевичем, а був Сірим. Яке село було, яка станиця була, він всюди мав інше псевдо. Ви знаєте так, а у нас був Сірий. Вона каже, Сірий. То вказується Шухевич. А він прилетів у Калини на самоліті. Він сюди літав. Він їздив навіть на курорт на самоліті. Напинав всяких тих русських і поїхав на курорт, бо він був хворий. Так, він сюди. Ну і так він, кожний до нього, кожний провідник так во. Думаю, то шишка якась. Так, а ми не знали, що Шухевич. Він в вашій хаті був, так? В хаті. Які воно, як він виглядає, яке враження на вас справив? То він високий, гарний, такий хлопець був. Гарний мужчина. Враження, провідник. Всі перед ним таго, по черзі, одного кличе, пише там щось, так, другого кличе, той до сіни, другий йде, і так по черзі кожного, і щось записував, видно, все записував, то, що вони тут працюють. Mm-hmm. Так. То в котрому році то було? У 46-му році.